ефірі програма «Про важливе». Сьогодні у нашій студії Сергій Лазо, ведучий концертів джаз-безу у Тернополі. Вітаю вас. Добрий вечір. Цьогоріч джаз-бес у Тернополі уже в 10-те, такий собі ювілей, так би мовити. Давайте пригадаємо, з чого все починалося. 10 років тому назад до нас приїхали наші львівські колеги. Це дуже цікава така, як би це сказати, центр Дзига, і запропонували нам якби приєднатись до їхнього проєкту, а проєкт був дуже цікавий. До речі, взагалі джаз-безу 15 років виповнюється в цьому році, тобто він ще трошки старший. Що починалося? З того, що Львів і Польща, і Перемиш, два міста, культурний центр цих міст, започаткували спільний проєкт, джазовий фестиваль, який одночасно проходив у Львові і в Перемишлі. На початку це було два міста. Форма цього фестивалю досить цікава, нетрадиційна, тому що це таке своєрідне музичне коло. Колективи, коли це було два міста, це було взагалі дуже просто. Там, скажімо, в перший день команди, які працюють у Львові, переїжджають у Перемишль на наступний, а Перемишль так само переїжджає до Львова. І створюється таке музичне нон-стоп коло джазової музики. 5 років в такому форматі цей фестиваль був. А через 5 років вони вирішили, що треба його розширювати. Запропонували нам. І тут склалась така команда, яка взяла за це діло, тому що нам було цікаво, ми любимо джаз. А жанр взагалі джазової музики для Тернополя був абсолютно новий. Хоча в нас були досить непогані музиканти, які саме хотіли грати джаз. То Тернопіль третій, я так розумію, так, хто підтримав цей фестиваль. І, значить, залучились в Польщі ще Сянок додався, а в Україні додався Тернопіль. Ми були перші, які якби почали розбудовувати цей фестиваль, розширювати його. Ну і пройшли роки, 10 років у нас фестиваль іде в Тернополі. Це дуже потужний такий, я сказав би, вибух музичний, культурний і так далі. І за цей час, звісно, фестиваль дуже розріс. Кожен рік, розумієте, є якісь новації. Якісь міста долучаються, а потім в них там щось не виходить або з коштами, або ще з якимись їх планами. Вони беруть тайм-аут. Але з'являються нові. Тобто, взагалі, джаз-бес вже йшов практично по всій Україні. Навіть в Сімферополі були концерти, ще коли Крим був наш. А окрім Польщі також, в інших містах? В Польщі так. На сьогоднішній день в Польщі він вже йде в 5 містах. Тобто, теж досить серйозно розширився. В цьому році буде на теренах України в 7 містах буде проводитись фестиваль джаз-бес. Пригадайте, як тоді 10 років тому на джаз реагували тернополяни. І скільки часу їм знадобилося, аби звикнути до такої своєрідної музики? Чесно кажучи, коли ми думали відносно цього фестивалю, то стан душі був такий, наче ми стрибаємо в прірву. Тому що ніяких гарантій, звісно, не було. Практики проведення джазових фестивалів в Україні не було. Один раз там проводили пару концертів, і колись ми відкрили джазовий клуб. Але це було дуже, скажімо так, елітарне, таке замкнуте коло, в якому були дуже незначна частина людей, яким це подобалося. А так, щоб піднімати сцену і мати 3 дні повністю, і ще мати аншлаги, це дуже було складно. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ми ризикнули, і на наш подив люди пішли в перший же рік. Я не скажу, що був повністю там забитий зал, але пішли. Тобто напрямок був вибраний вірно, і час, і сам жанр, так що все спрацювало. Крім того, ми ставили ще більш широкі питання. Не тільки зробити, скажімо, залучити нашу публіку до джазової музики, а щоб ця музика дала свої паростки в Тернополі.
І залучити сюди музикантів, щоб в нас не тільки слухали джаз, щоб в нас ще грали джаз, це дуже серйозний момент. І так виникли команди, які на сьогоднішній день досить популярні. Я маю на увазі Декра, я маю на увазі джазову фіру. Вони всі вийшли з джаз-безу. То, в принципі, певної мети, яку поставили 10 років назад, було досягнуто, так? Звісно, звісно, ми задоволені. І сформувалась, коли сформувалась, скажімо, ця аудиторія, я би навіть в перший же рік практично ми мали аудиторію, принаймні для того, щоб сказати, що в нас є глядач. А відносно специфіки жанру, то я скажу, після першого дня фестивалю до мене підійшла якась жіночка і сказала: «Ой, ви знаєте, ми не знали, що це ми любимо джаз. Ми любимо джаз, але ми не знали, що це джаз». Тобто люди відкривали для себе взагалі як жанр цю музику. От мені цікаво, ви кажете, що сьогодні джаз-без не тільки в Україні, не тільки в Польщі, він і в інших так, країнах. Ні, я казав саме, тільки в Польщі і в Україні. А це проект між польсько-український. Можливо, ще, якщо підійти до фестивалю з точки зору кількості і географії артистів, то це ж взагалі світовий джаз. Якщо звідки приїжджають до нас артисти, отже ж кожний джаз-без – це палітра артистів. А палітра артистів має ще свою географію. Наприклад, в цьому на сьогоднішній день, в останньому нашому ювілейному фестивалі, буде з України, з Америки, з Індії, з Польщі. Ну так, за 10 років то було чимало країн. А за 10 років навіть в нас був джаз-рок з Арабської Республіки. Тобто, взагалі, Франція була, Голландія, Швеція. Німеччина, звісно, з Англії були артисти. Ну, дуже багато. Я навіть зараз 10 років, це десятки, сотні артистів. От мені цікаво, джаз-бас відбувається по Україні, у Польщі одночасно, чи одночасно, це різний період? Одночасно. Сама традиція не змінилась. Просто не всі команди, вже коло досить широке, і артисти переїжджають з одного місця на інше, але це вже не так локально, як було між двома містами. А тут вже велика дуже програма, вона досить розширена, і це все треба розрахувати, хто коли їде. Тобто це формується загальна артистична братія, яка потім виїжджає на гастрольний тур по містах. Так. Розкажіть про ті джазові гурти, які виступатимуть у п'ятницю, суботу та неділю. Мені дуже приємно, що ми зробили акцент в цьому році, навіть не те, що ми зробили акцент, а те, що ми зуміли так вистроїти направленість фестивалю, що основна структура артистів буде українська. Це дуже добре, при тому, що будуть, звісно, і артисти з інших країн. Дуже приємно, що врешті-решт до нас приїде Ігор Закус з джазовим коло своїм. Це дуже потужний український музикант, один з найпопулярніших, з найцікавіших. Одне тільки згадати, що він в Києві, я пам'ятаю, в концерті Маркуса Міллера, це один з найпотужніших музикантів світу. Його колектив грав перше відділення, тобто і Маркус Міллер його слухав в першому відділенні. Це багато про що свідчить. Дуже приємно, що вони сьогодні приїдуть в цей раз до нас, вони відкриють фестиваль і до того ж прийдуть великим складом, бо в нього є такий, це коло може бути джазове в нього, Ігора Закуся, ширше і вуще, а це приїжджає ширше коло, 8 музикантів, і ми будемо слухати їх нову програму. Це дуже приємно. А потім будуть виступати спільна команда з Індії, індійські музиканти будуть грати з українськими артистами. І це буде такий сплав сходу і заходу, якщо ми якби відносимо себе до заходу, якщо побачите, де Індія, де ми. Це буде якісь індійські мотиви, якісь їх фольклорні, традиційні моменти і елементи західного джазу. Думаю, що це буде досить цікаво. Індійці ще в нас, до речі, не виступали. Це буде таке прем'єрний
прем'єрний виступ індійських артистів. В останній день буде цікава команда польська. Ну, якщо я все розкажу, то не буде цікаво. Та все ж така загальна інформація є в інтернеті і немає сенсу розказувати. Я просто раджу всім нашим глядачам просто взяти, знайти час, знайти його, прийти в театр і подивитись, послухати джаз. То, власне, це буде такий симбіоз різних культур, не те, що навіть музики, а от культур. Як завжди, так завжди. Це традиційно для фестивалю «Джаз Без». Цей симбіоз, власне, він буде так трохи більше, ніби пов'язаний з українською музикою. Ну, якесь таке більше фольклорне, українське, народне. Я не скажу, так? Що ні, не фольклорне. Мене, мабуть, якщо так сприймаю, то не точно. Не фольклорне, просто музикантів буде досить багато саме українських. І навіть в командах є спільні проекти. От, наприклад, як той же самий індійсько-український. Тобто це будуть грати на одній сцені одночасно українські артисти, українські музиканти і музиканти з інших країн. Там буде американський саксофоніст, наприклад, грати теж з українським музикантом. Це вже традиційно. Взагалі музика – це межнаціональна форма існування людей, культури і так далі. Тому прив'язувати, що це, наприклад, українське, а оце не українське. Дійсно, в чому специфіка джазу взагалі? Чому джаз, чим він відрізняється? Це експромт, це завжди імпровізація. Навіть ті ж самі речі, які мають назву і так далі, вони не повторюються. Ті самі ж навіть кіти джазу, які там вже, ми знаємо їх мелодії і так далі, вони постійно грали свої самі твори постійно інакше, тому що вони знаходили нові форми імпровізаційні. І тому, коли збираються музиканти, вони можуть спокійно грати, немає значення звідки. Важливо тільки їх професійна якість, можливість сказати те, що в них є внутрішньо, на душі. То я так розумію, ви в 10-те вже також вестимете «Джаз Без». Ой, да, вже в 10-те. Чого очікуєте від цього ювілейного концерту? Ну, ми кожен раз хочемо щось знайти новеньке. Раніше ми відкривали... Знаходили такі, постійно хотіли, щоб в нас виступала якась нова формація музична, взагалі-то тернопільська. Але ми потім на якомусь етапі ми зрозуміли, що Тернопіль не може кожен рік народжувати повноцінний професійний джазовий колектив, новий, я маю на увазі. І тому ця традиція, якби вона, ну, на якомусь рівні ми призупинились на тому, бо нема сенсу брати музикантів, просто їх там видьоргувати, якось з них робити якісь команди, аби вони щось заграли. В нас якісний порядок дуже високий, планка високо піднята, і це не так просто взагалі створити новий колектив, знайти потужних музикантів. Це дуже складний процес, і він, в принципі, проходить, але не так швидко, як би ми хотіли. Тому ми шукали якісь інші варіанти. Там, інколи я співав якісь нові пісні, інколи знаходили там... Ну, зараз не буду все згадувати. В цьому році в нас буде такий, якби, сюрприз, скажімо так. Щоб трошки було приємніше публіці, щоб це було не так стандартно, як вже звикли. А публіка завжди хоче якоїсь ізюмінки, якоїсь несподіванки. Вона буде в цьому році. І наперед, звісно, нічого говорити не буду, а ви вже, коли будете працювати безпосередньо в залі, побачите. Я дякую вам за розмову. Надіюся, вже зустрінемося безпосередньо на фестивалі «Джаз Без». Я нагадаю нашим глядачам, що відбудеться «Джаз Без» у п'ятницю, суботу та неділю, 4-6 грудня. Так. І розпочинатиме ця фестиваль у драматичному нашому Тернопільському театрі. Запрошую ще раз всіх на «Джаз Без». А я нагадаю, у нашій студії був Сергій Лазо, ведучий концертів «Джаз Без» у Тернополі. Це була програма про важливе. До побачення.